15 грудня відбулася позачергова сесія Смілянської міської ради, якій цього ж дня передувала робота низки профільних депутатських комісій. Серед майже двох десятків проєктів рішень, що винесли на розгляд позачергової сесії, депутати проголосували за звернення до Верховної Ради України. Питання виникло у нас з приводу харчування дитячого в школах і дитсадках. Дуже накладно для підприємців, які будуть виконувати цю послугу, орендувати приміщення, їдалень і харчоблоків в школах і садках, тому що для того, щоб поучаствувати в конкурсі, ну, порядка 10-12 тисяч підприємець за кожне приміщення повинен заплатити. От. Це авансову внеску, да. Це значні кошти, плюс сама орендна плата, відшкодування орендної плати і комунальні платежі дуже немалі. Тому це все лягає на вартість послуги по харчуванню дітей. Цим листом ми звертаємося до законодавчого органу про те, щоб внести зміни в діюче законодавство, що переможець конкурсу, хто переможе, буде переможцем в конкурсі на дитяче по харчуванню, мав би право безкоштовно за 1 гривню мати в оренді ці приміщення. Це проблема не тільки в Смілі, це в всій країні така проблема. От. І таке звернення, я думаю, не поодинокі по Україні, і вони дадуть, я думаю, свій результат. Тому прохання підтримати цю таку ініціативу. У нас законодавство є два паралельні шляхи. Є закон про оренду комунального майна, і є закон про публічні закупівлі. І от у нас нелогічно, тому цим зверненням ми хочемо звернутися, щоб все ж таки було допрацьовано автоматично, якщо вже перемагає людина по харчуванню, то вона автоматично і орендує це комунальне майно. Тому що у нас може бути така ситуація, поки що такої не було, але я можу перемогти в оренді комунального майна, і потім та людина, яка, але я не надаю послуги з харчування. І та людина, яка надає послуги з харчування, не може здійснювати, тому що в мене в оренді комунальне це майно. Ще один проєкт рішення стосувався затвердження заходів зі створення індустріального парку «Браунфілд» в місті Сміла. Детальніше це питання обговорили на засіданні постійної комісії міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування. Тут вже ми визначили, в принципі, зібрали всіх учасників потенційних. Це ТОВ «Континент Груп», яке працює на території радіоприладного заводу, ФОП «Лисенко», теж десь має бажання приймати участь. Технокомплекс. Це існуючі компанії, вони вже на території. Ми включаємо поля фільтрації в цю територію, вільні землі, на які там може хтось претендувати, хто завгодно. Ну, одна із компаній була та, що ви чули, по завод по виробництву скла і там супутніх всяких товарів. І діючі компанії, які вже є на території радіоприладного заводу. Тому для того, щоб формувати земельну ділянку, ми приймаємо таке рішення. На інвентаризацію, формування земельної ділянки і далі всі кроки управління економіки розписує, що треба зробити для того, щоб... Ну, по-перше, тобто це другий індустріальний парк на території нашого міста. Ми потім виділяємо кошти на цю інженерну інфраструктуру, чи вони вже самі готові за свої кошти її... Дивіться, ми формуємо індустріальний парк, у нас буде управляюча компанія своя, ну, скажімо, ми плануємо, комунальна управляюча, керуюча компанія, яка буде керувати індустріальним парком. І під місцеві такі керуючі компанії держава виділяє кошти на проведення комунікації, підтягнути газ, світло. Це ж воно ще конкурс там, що Ні, ну це процедури певні, вони передбачені законодавством. Просто муніципальним компаніям, я думаю, буде більше простіше і вірогідніше отримати ці кошти. Так, да, повернення. От. І коли ми зробимо, там треба підстанцію будувати. Ні, ну, там серйозні кошти на підстанцію. Ми ж зараз вивчаємо всі технічні завдання там. Цей завод по склу тільки 32 мільйона кубів газу хоче використовувати. Порядка 8 мегаватт електроенергії. Це тільки одне підприємство. Там сотні тисячі кубів води і таке інше. Да. Тому під це все повинні бути підтягнуті певні комунікації. Вони є потенційно в мережі ці. Єдине, що їх треба до цієї ділянки підтягнути, зробити підстанції, трансформаторні, там газорозподільчі підстанції. От це все, я думаю, що ми залучимо державні кошти до цих речей. Також цього дня обговорили на комісії та проголосували позитивно на сесії і кілька процедурних питань, що стосувалися продажу земельних ділянок на теренах Сміли. Зокрема, йшлося про продаж ділянок на вулиці Перемоги товариству «Смілянська швейна фабрика» та на вулиці Семена Палія готельно-ресторанному комплексу «Ані». По швейній фабриці, в принципі, вже сьогодні ми голосуємо рішення, вже буде підготовка договору, так?
і 24 числа працює казначейство, є шанси, що ми отримаємо кошти за цьому році. Да, наступне питання – це якраз по АНІ. Цим рішенням ми надаємо згоду на продаж земельної ділянки по Семена Палія 10, це ресторан АНІ. Значить, після прийняття цього рішення ми заключимо договір із виконавцем робіт по експертній грошовій оцінці. Ну, вже по самій експертній буде визначено ціну продажу і укладемо договір. Ну, надіємося, теж, що в цьому році. Та якщо за ділянку під фабрикою готові одразу сплатити 1 328 000 гривень і процедура продажу вже на завершальній стадії, то власники АНІ звернулися до міської влади з проханням оформити розстрочку на сплату 600 тисяч гривень за землю. А це вже проблематично, бо в такому випадку немає поки гарантії, що кошти 100% надійдуть в бюджет міста. Бо згідно зі змінами в законодавстві, з наступного року 70% від загальної суми йтиме в держбюджет, а місто зможе розраховувати лише на 30%. Та це питання ще вивчатимуть. 15 грудня депутати міськради також шляхом голосування внесли зміни до кількох міських програм та до попереднього рішення про бюджет Смілянської міської територіальної громади на 2021 рік. Цим рішенням залучаються на видатки дотації, субвенції з обласного і державного бюджету, перерозподіляються кошти в межах річних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів. Ми забезпечуємо оплату послуг з теплопостачання, електрична енергія, водопостачання до кінця бюджетного року. І останнім пунктом ми збільшуємо спеціальний фонд, а саме бюджет розвитку, в сумі 800 тисяч для того, щоб передбачити співфінансування по субвенції з державного бюджету на придбання комунальної техніки. Мова про придбання в лізинг нового автогрейдера для СКП «Комунальник». Адже наявний автогрейдер досить часто виходить з ладу і потребує постійного ремонту. 13 грудня рішенням уряду Кабміну було прийнято рішення про співфінансування чи надання, вірніше, субвенції на авансовий платіж по лізингу, в тому числі там і Смілянська територіальна громада. Вчора рішення уряду було опубліковано, ми при внесенні змін до бюджету виділяємо сьогодні кошти, виділено Смілянській міській територіальній громаді сума 654 тисячі гривень на авансовий платіж. Ми додатково також виділяємо кошти на авансовий платіж в розмірі 40%. Я думаю, що сьогодні, завтра, післязавтра, до кінця тижня ми підпишемо договір з банком на лізинг і здійснимо авансові платежі. Дай Бог, держава виконає свої зобов'язання, ми свої зобов'язання і отримаємо новий автогрейдер у користування для комунального підприємства «Комунальник».